8 плюс 5 – 12. 48 поділити на 8 – 6. 34 мінус 34 – 0. А скільки буде 34 поділити на 0? Нескільки. Чому? Бо це неможливо. А чи можна наплакати ціле море? Ні, це неможливо. А квіти вміють розмовляти? Ні, це неможливо. Чому є грибний дощ, а немає сонячного? Бо такого не буває, це неможливо. Неможливо, Алісо, неможливо. Алісо, Алісо, Алісо. Тим, що знайти голку в тузі.
Алиса. Я красава. Та не вона це. Я красвана. А я кажу, не вона. Я кажу, що вона. Та ні. Та-да. Ні. Да. Ні. Да. Ні. Да. О-о-о! Заждіть, ви, здається, мене з кимось слухав. Треба запитати у Веселома. Точно! Але якщо ти не та такого, що ти не є, як я можу тримати себе дому, мамі навіть не знає. Не знаю, не знаю, голодій завжди так. Я поведу. Ні, я. Сьогодні моя черга. Ні, моя. Моя. Скажіть, куди мені йти?
А куди ти хочеш потрапити? Не знаю, куди-небудь. А ти все одно куди йти? Все одно кудись прийдеш. Можу відвести тебе до зайців-рушника і на тому рай. Ти йдеш?
капелюшник. Шкуга, слово дами, найбільші прислужники червоної королеви. Вони забрали її до страшного роду. Тоді ми маємо допомогти їм. Ні-ні-ні, нам протилежний бік до замку Білої королеви. Там ти будеш у безпеці. А я не хочу бути у безпеці. І взагалі, хто ви така? Я чорна королева, володарка восьмої горизонтальної та всіх чорних полів'я. Шишир мені вже все розповів. Тобі треба здійснити пророцтво, а для цього треба дістатися замку Білої королеви. Звідки вам знати, що я та сама Аліса? Заради аби кого капелюшник не ризикнув би власним життям. Тоді ми маємо допомогти йому. Дитино, це небезпечно, ти можеш лишитися без голови. Краще так, аніж все життя бігати і ховатися. Але ж погодься, краще виступати за певним планом, а не голіруч. До речі, про голіруч, де мені знайти і зроблав меч? Серйозно зібралися йти до страшного роду? Серйозніше нема бути. Але ж це божевільне рішення. Найбільш божевільне, ніж кидати друзів на призволяще. З того самого моменту, як я зустріла, мені всі наказують, з ким бути і що робити. Але ж якщо ти зіб'єш цей шляху, я сама шлях прокладаю, тож ми вирушаємо до страшного роду. Ну тоді ж все просто! Голови геть!
голова, а в нього підводного жерболікоптера. Вона хоче заколоти мого жерболікоптера. Вона так хоче, вона не вийде. Невже ви нічого не зрозуміли, ваше величність? Слухай сюди, мала дівчинство. Ти стоїш у моєму замку, оточена моїми слугами. І варто дати мені знак, мій дракон спопелить тебе. І ти приречена, бо ти сама. А отут ви сильно помиляєтесь. Ви всі проти мене? Так. Завжди до ваших послуг. Час.
Куди вміється щезати? Щезати! Існує я біля якого зменшується. П'яте! Україна існує Україна ти! Шосте! Я здолажу Thank you.